Сумська міська центральна клінічна лікарня з альтернативним видом живлення. Грантова допомога плюс місто і встановили сонячну станцію потужністю 60 кВт. Енергоефективність і безпека – основні мотиватори впровадження цих передових технологій. Війна і блекаути – найпереконливіше, що могло статися. Електроенергія в критичній інфраструктурі найнеобхідна, а тим більше така потужна клініка, декілька корпусів і безліч складного медичного обладнання, якому потрібне безперебійне живлення. Зараз у нас почала працювати ця система, і ми дуже задоволені. І я як керівник взагалі здивований, тому що на сьогоднішній день ми практично при сонячних таких днях, коли гарне сонячне освітлення, 50% нашого потреб наших покриваються за рахунок сонячних батарей, при тому, що вони ще не встановлені в повному об'ємі і відповідно до наших потреб. Тому для нас це приємно. Ми підрахували протягом року, при такій ситуації у нас за рік буде економія коштів десь 450 тисяч. Це така дуже солідна сума коштів. По сумах, центральна клінічна лікарня – це перший проєкт по встановленні сонячних батарей. А взагалі по Україні альтернативні види живлення набирають серйозних обертів. Власне, війна спричинила бум на ці технології, тому що вони не залежать від центрального енергопостачання. Є сонце, воно світить, є електрика. Ми допомагаємо громадам вирішувати питання безпеки, а також просуваємо їхнє розуміння, наскільки відновлювані джерела енергії – це стале і успішне рішення. Тому що сонячна станція буде працювати наступні 20 років. І окрім важливого компонента безпеки, ще залишається, звісно, важливий компонент економіка. Станція допомагає виробляти дешеву електрику, тим самим економлячи кошти для місцевого бюджету. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, енергоефективність зараз номер один з числа пріоритетних завдань в комунальній сфері Сум. Відтак стартували з центральної клінічної лікарні і далі буде. От ми порахували на вчора, був сонячний день, і ми порахували, що економить 52% електроенергії, яку споживає сьогодні лікарня. І наше завдання – зробити так, щоб це було 100%. Тому ми хочемо продовжити, і ми чекаємо вже звернення. Ми обговорили також сьогодні, тому що ми не просто презентуємо, ми проводимо робочу нараду, ми проговорили вже з головним лікарем про те, що, щоб нам підготувати на наступний рік завершення самостійно, завершення проєкту повністю 100% економії, або, верніше, 100% використання споживання, компенсації споживання електроенергії за рахунок сонячних батарей з нашого бюджету. Ми це обов'язково заплануємо і зробимо. Подібна сонячна станція буде встановлена і у дитячій клінічній лікарні Святої Зінаїди. Плюс в планах ще один проєкт, стосуватиметься він комунального транспорту. У нас є глобальний ще проєкт, це встановлення серйозної, потужної. Якщо тут у нас 60 кВт потужність цієї системи, то там у нас, я маю на увазі, той проєкт, який є у нас на декілька мегаватт, по-моєму, до 5 мегаватт, а це будівництво потужної сонячної площі, це потужна станція, яка буде використовуватися нашим комунальним підприємством «Електротранс» і забезпечити повністю всю нашу електричну мережу комунального транспорту тролейбусів, які на електроживленні працюють. Це у нас на території індустріального парку. Ми пропонуємо там виділити частину ділянки і зробити такий потужний проєкт. Також найближча перспектива – електростанція на теплиці з червонокнижними рослинами на території об'єкта природно-заповідного фонду «Юнатівський» та встановлення локальних сонячних станцій на водозаборах КП «Міськводоканал».